Гарячі звістки від наших сусідів Росія знову у вогні запальним. Цей ранок виявився для жителів Башкирії та Краснодарського краю. А у мешканців Брянської та Саратовської областей свої клопоти там ще з неба каміння поки не летить, зате падають дрони. Про початок середи по-російськи просто зараз на каналі Січас. Із самого ранку, 27 вересня, стрічки телеграм-каналів Російської Федерації перефарбувалися у жовто-гарячий. Пабліки просто таки горіли з повіщеннями про велику пожежу у центрі міста Ейськ Краснодарського краю. Там запалала будівля Збірбанку. Вогонь спалахнув близько 5.50 Згодом полум'я поширилося по покрівлі. Вогонь перекинувся на площу у 200 квадратних метрів. Очевидці показали масштаби надзвичайної події. На фотографіях і роликах, знятих із епіцентру горіння, видно, що язики вогню здіймаються високо над дахом. Дим було видно у кількох районах міста. Російські пожежники заявили, що локалізували спалах на площі вже 350 квадратів за півтори години. На місці надзвичайної події працювало не менше 15 одиниць техніки та 41 співробітник МНС. Хтось невдало покорив і на підприємстві у республіці Башкортостан. Кажуть, стихія накинулася на склад. Ішимбайського спеціалізованого хімічного заводу каталізаторів. Як пишуть російські засоби масової інформації, імовірно, це склад із хімічними речовинами. На місці події спостерігається щільне задимлення, туди направлена пересувна лабораторія хіміко-радіометричного центру Держкомітету Башкирії з надзвичайних ситуацій. Я ж зазначу, що цей самий Ішимбайський хімзавод найбільше в Росії підприємство із виробництва синтетичних. Цеолітів та адсорбентів випускає широкий спектр каталізаторів для специфічних процесів отримання високобіологічного пального. Тут ще додам, як уночі зайнявся об'єкт у районі станції Соколовська у підмосковному Щолково. Очевидці бачили стов полум'я у тому ж напрямку. Розташовується військова частина та аеродром Чкаловський. Попередньо горів 857-й навчальний центр залізничних військ. Російської Федерації, а це військова частина 11300. Наголошу, 9 днів тому, 18 вересня, на цьому самому Чкаловському литовищі диверсанти спалили два літаки: це Ан-148 та іл 20 а також було пошкоджено вертоліт Мі-28Н. А тепер до вже традиційної та постійної рубрики. Куди цього разу влучили безпілотники? Невідомі літальні апарати завітали в гості у Саратовську область. Уламки дрона знайдені, як передають медіаресурси країни-агресора. БПЛА знищили біля села кленові вершини у Калінінському районі області. Це близько 420 кілометрів від кордону з Україною. Очевидці надіслали свої відеодокази. Я пропоную подивитися, що ж у себе надибали росіяни. Прилетів дрон. Ось така ямка, а? Макри. Попередньо БПЛА летів у бік військового аеродрому в Енгельсі, стверджує телеграм-канал Шот. Крилатий брат пролітав і над Брянщиною. Нібито з вибухівкою. Сіжу жду електричку. Полетів на... Його збили кажуть зетпабліки. і судячи з допису губернатора регіону Олександра Багамаза, на літ стався ще учора, 26 го числа. Ввечері він написав: мовляв, безпілотний літальний апарат літакового типу знищено на підльоті до міста Брянськ силами ППО Міністерства оборони РФ. Постраждалих, як стверджується, немає. Одначе сьогодні є вже нові подробиці. Так, спільнота ШОТ пише. Уламки апарату впали в лісі за 30 метрів від житлового будинку на вулиці Уральській, на місці падіння дрону силовики виявили кумулятивний снаряд КЗ-6, два брикети вибухівки С4 масою 1140 грамів, а також підривник МД 5М. Пошкоджень на землі та постраждалих знову ж таки, як стверджується, немає. А як думаєте, ви куди прямував цей дрон? Напишіть, будь ласка, свої здогадки у коментарях під нашим роликом. Не забувайте про свої вподобайки та закликаю вас підписуватися на YouTube канал сейчас, аби бачити вибухових новин побільше. Якщо хочете добавки, дивіться, не відриваючись, попередній випуск новин за вівторок. Повірте, було не менш цікаво, тому запрошую до перегляду. Гастролі запальних факірів, які виступають у жанрі вогняного шоу, тимчасово окупованими територіями України, продовжуються. Головна зірка на арені Хаймарс, де салютувало російським окупантам цього разу, та скільком із них видовище сподобалося до смерті. Дивімося, просто зараз на каналі Січас. Відійдемо від метафор та перемкнемося на мову фактів. Пабліки тимчасово окупованого міста Донецьк повідомляють про вибухи уранці, 26 вересня. Над обласним центром виросла кількадесятиметрова постать із диму, що здіймається до хмар. Місцеві жителі у своїх спільнотах діляться враженнями, що гучно було зокрема у самому центрі населеного пункту. Республіки уточнюють гепало в районі металургійного заводу. кажуть, там було одразу два прильоти. Що ж, чекаємо на офіційну інформацію від нашого командування. А поки я повідомлю і про бавовну у тимчасово окупованому Бердянську це місто. Нагадаю, на півдні Запорізької області, на північному узбережжі Азовського моря. Про щось гучне сповістив міський голова Мелітополя Іван Федоров. О 16.37 в його телеграмі з'явився допис. Я процитую. Мешканці повідомляють про вибухи і сподіваються, що у росіян сьогодні гарячий день. Пише мер. Можна подумати, що страждають лише загарбники, які всілися на наших землях і вперто намагаються присвоїти їх собі. Але на територіях, як то кажуть, ісконно руських теж не солодко. Служба безпеки України влаштувала блекаут у Російській Курській області. Про це інформують джерела видання РБК Україна. Дрон СБУ скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію у селі Снагость. У результаті без світла залишилися сім населених пунктів. Як зазначив анонім у спілкуванні вже з виданням Суспільне, така от бавовна є свідченням того, що спецоперація СБУ виходить на новий рівень. Росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це зробити, продовжив співрозмовник. У службі безпеки України також додали, що цитую дуже хочеться, аби росіяни на собі відчули, що таке блекаут, графіки відключень і пошуки генераторів. Місцевий же губернатор Роман Старавойт запевнив, що мовляв ніхто із мешканців не постраждав. Аварійні бригади розпочнуть відновлення електропостачання, як тільки дозволить ситуація. А як думаєте, як довго сусідам сидіти без електрики? І чи варто продовжувати дію кармічного бумеранга, аби помістити всю федерацію у суцільний морок? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забувайте про ваші реакції на це відео, аби ми бачили і розуміли, що такі ролики вам подобаються. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал сейчас.